Олег Ляшко. Олег Ляшко, Радикальна партія. Неможливо, немає слів, щоб висловити співчуття жертвам вчорашньої трагедії у Харкові. Шестеро невинних людей, які стали жертвою мажорки, яка, очевидно, і права купила за гроші. І такими жертвами у 2016 році стало більше 3000 українців, які загинули на дорогах. У цьому році майже 2500 українців загинули на дорогах. Переважна більшість з них загинули від водіїв, які були п'яні. Він подонок п'є, потім сідає за руль, їде і вбиває. Вбиває чиїсь дитину, сина, доньку, батька, бабушку, дідушку. Убиває наших людей. За роки незалежності більше 160 тисяч українців загинули на дорогах. Переважна більшість з них через п'янство. Вчора шестеро людей загинули через п'яного водія. І мовчати про це, робити вигляд, що нічого не відбувається – це злочин. Бездіяльність щодо п'яних водіїв – це злочин на кожному з нас. Я звертаюсь до голови парламенту. Є багато важливих питань – політична реформа, економічна реформа, ще якась медична реформа. Але ключове – це життя і здоров'я українців. Тому що українців, коли щодня вбивають на дорогах п'яні водії, то вже ті реформи нікому не потрібні на кладбищі. Тому я вимагаю від голови парламенту сьогодні розглянути законопроект, який ми зареєстрували щодо запобігання смертності на дорогах. З колегою Ігорем Босійчуком, з іншими колегами, номер законопроекту 7064. Пропозиції дуже прості. Зловили п'яного за кермом, на все життя позбавлення прав і 5 років тюрми. Якщо п'яний за кермом вчинив ДТП, наслідком якого загиблі люди, на все життя позбавлення прав і 10 років тюрми. Якщо особа, котра була позбавлена прав за п'янство за кермом, сіла без прав за кермо і його зловили без прав, 10 років тюрми. 10 років тюрми. Я вважаю, тільки драконівськими, тільки кальоним железом можна вибити оце п'янство на дорогах. Ціна бездіяльності, смерті, які були вчора в Харкові, які будуть сьогодні і завтра. І поки ми не приймемо з вами цей закон, поки кожен п'яний, який знатиме, що він на 10 років піде в тюрму, якщо сяде за руля, поки ми цього не зробимо, смерті будуть продовжуватися. Я закликаю вас припинити смерті на дорогах. Дякую вам. Отже, колеги, ми переходимо